Сьогодні буде незвична в плані проповіді проповідь, тому що маю намір поділитися з вами думками, уроками російсько-української війни для християн. У мене немає об'єктивної аналітики. У мене є моє спостереження за життям, яке відбувається останнім часом. Я намагаюся собі занотовувати з тим, щоб пробувати розуміти. Що через це все, що відбувається, можу я навчитися. Хочу вас заохотити до такої самої роботи, думати над тим, що відбувається, аналізувати, питати, Господи, а що мене вчить? <кій> У мене в конспекті записаних шість уроків, в голові ще 5. Якщо я не встигну вкластися в півгодини, я перенесу на наступну чи ще якусь наступну неділю. Цей хід думки. Це спроба опрацьовувати розумом, що відбувається. Отже, моя нумерація не має послідовності і якоїсь важливості. Так мені лягало на конспект. Отже, перший урок, який я, це мій приватний урок, з вами ділюся. Багато з нас виявились духовно не готові до серйозного випробовування видимим вогнем і ворогом. Хто з вас був готовий до випробовування війною? Можливо, ті, котрі пройшли Донецьк логанськ у 2014 році. Можливо, ті були більше готові. Але я був не готовий. Перший тиждень війни був катастрофічний для мене приватно. Мені було важко молитися і важко читати Біблію. Хтось з вас каже, що я не духовний, і ви будете праві? Але я це почув від багатьох християн. Служителі в тому числі щось обірвалося всередині, щось нагрушилося, і насправді виявилося, що є речі, до яких не можна заочно приготуватися. Прийшло якесь обесилення. Прийшло занедбання звичного розкладу життя. Хтось покинув свої звичні обов'язки, а хтось просто не міг їх звершувати, а, а хтось просто не міг їх звершувати. Багато хто ізолювався, покинувши спільність друзів? У книзі Приповісток Соломона читаємо слово: якщо ти в день недолі знесилився, то мала твоя сила. І я визнаю, що моя сила мала. Що робити? Що робити в такій ситуації? Бо спостерігаючи те, що відбулося, я так само питаю: Господи, а що мені далі робити? Які мої наступні кроки? І скажу, що наступні кроки нічим не відрізняються від тих кроків, які ми робили раніше. А що можна робити? Тоді, коли тобі важко молитися, ти маєш молитися, бо в тебе нема інших варіантів. У мене немає інших варіантів. Я не можу не молитися. У, є особливий 107-й псалом, чотири рази в ньому Давид повторює одне й те саме: 6, 13, 19, 28 текст. В недолі своїй вони Господа кликали, і він визволяв їх від утисків їхніх. І він повторює це слово. Вони кликали до Господа. Ви знаєте, що часом люди Божі кликали до Господа, а він їх не визволяв. Так як Даниїл. Так як ті юнаки, які були кинуті в вогнену піч. Ну що робив Бог з тими, хто кликав до Нього? Він їм давав силу. Тоді, коли вони проходять вогняне випробовування, Бог був поряд, і вони змогли пережити пережити саме складне випробовування. Ось чому я і кожен з вас потребує ревної молитви до Бога, а тому, що. Без Бога нам не подолати час, в який ми живемо. Не подолати емоції, не подолати реальність. Ніколи ще так смерть не була близько до нас, як зараз. Ніколи життя ще так не знецінювалося, як при, при війні. Сьогодні прочитав страшну інформацію, що в одному з містечок на Сході танк окупантів. Розстріляв дім пристарілих 56 людей мертвих, і неможливо туди нікому добратися, щоб похоронити. В цій, в цій війні є щось демонічне. Ну про це трохи пізніше. І тому смерть і, і те, що відбувається, накриває розум, серце. Ти не можеш думати, і, і тому, ось це є момент, коли треба волати до Бога, кричати до нього. Отже, молитва це те, що я мушу практикувати, навіть коли мені важко і неможливо. Я маю свій стогін навчитися адресувати Богові. Маю свої слова навчитися навіть слова прокляття, навчитися адресувати Богові, так як це робив цар Давид. Під час війни, під час труднощі, молитва не може припинитися. Точно так само. Як не мало би припинитися і наше звичне читання писання? Можливо, воно поміняється, але воно не може припинитися. Той самий цар Давид каже, коли б не закон твій, розрада моя, я б загинув в недолі. Крім війни фізичної, є війна в серці і в розумі. Війна, яку ми маємо справу зовні, вона викликає війну всередині. І тому я потребую Слова Божого, закону Божого. Щоб вчитися, щоб давати своєму розуму інші коридори мислення, інші думки, щоб розрада приходила, і щоб у своїй власній недолі я не загинув. Ще що робити з отим станом, який породила війна, до якого ми не готові? Багато з нас, принаймні, не готові. Ми потребуємо зберігати поклоніння Богові. Не просто молитву, не просто благання, волання, крик. Прохання, а саме поклоніння. Посеред усього прохання, посеред всіх намірів ми мусимо вчитися славити Бога. Чому? А тому, що без хвали Богу, нам не відволікти погляд від усього трагізму ситуації. Нам потрібно споглядати його велич, славу, всемогутність, суверенність. Коли е, Давид в Псалмі 59-му пише: А я буду співати про силу Твою, буду вранці хвалити радісно тебе Твою милість, бо для мене ти був в день недолі моєю твердинею і захистом. Твердиня і захист. Бог залишається присутній в нашій ситуації. Бог з тими, хто страждає, Бог серед тих, кого болить. І хвалити Бога це по-іншому: споглядати Його, величати Його і в ньому знаходити заспокоєння. А ще, друзі, ми потребуємо спільності. Час е війни, який нас оббесилює, муси нас пробудити бажання один до одного. Хорони мене Боже до тебе вдаюся. Я сказав Господеві, ти мій Бог. Давид поклоняється, а потім каже, до святих, які на землі, до шляхетних все бажання моє, до них все бажання моє. Коли ми переживаємо ситуацію як таку, дуже важливо нам, з нашими думками, не лишитися на одинці. Дуже важливо навчитися ділитися, спілкуватися більше, обмінюватись думками більше, говорити один з одним, переживати один з одним, підбадьорювати одне одного. Надихати одне одного, жаліти одне одного, піклуватися одне про одного. Час лихоліття має навчити нас інтенсивності спільності. Це моє перше спостереження з уроків. Друге, воно, до речі, виходить з першого. Ми знову відкрили для себе силу і значимість тіла Христового. Це така загальна теза. Яка говорить про те, що люди, які знали Бога, вірували в Бога і були частинкою помісної церкви, весь цей трагізм війни переживають зовсім по-іншому. По-перше, саме церква стала місцем, куди люди почали приходити після того, як, щось, як почалися взриви. Коли почали бомбити гостомель, люди зразу прийшли до ЄБЦ. Так само до інших церков. Ми не унікальні в цьому сенсі. Я почув дуже багато свідоцтв, коли церква стала місцем церковна споруда, коли люди потянулися. Саме громада християнська першою якось простягнула руку для допомоги з їжею, для допомоги з ночівлею і для допомоги з евакуацією. Саме... Люди, котрі відвідували церкву, першими могли на собі відчути гостинність інших церков. Куди ми вивозили людей Єрпеня? У е, Вінницьку церкву, у Рівненську церкву, у Львівську церкву, у Дубенську церкву, у е, Житомирську церкву. Да. Житомир теж був в списку перших е, величезна кількість церков відкрили свої двері і в час. Війни перетворилися на центри допомоги. До речі, я собі зараз поділяю всі церкви на два види: церкви, які стали центрами допомоги, і церкви, які повісили замок на двері. Може, вони відкриті для літургічних цілей. Ось, але е, живі церкви всі перетворилися на центри допомоги. Людина, яка мала дотик до церкви, вона зразу отримала опіку, турботу, допомогу і е, так само е, допомогу по звільненню по, по виїзду з небезпечного місця до нашої церковної телеграм-групи додалися ті, які п'ять років її ігнорували. Ось. А, а, а виявляється, телеграм-група це місце, де можна попросити допомоги. Інформації про евакуацію, інформацію про місце проживання, інформацію про допомогу в різних точках України. А відтепер ми ще й фахівці по Польщі, Угорщині, Румунії, Німеччині, Голландії, Данії, Франції і Англії. Тепер куди рукою не подай, є можливість отримати консультацію, напрям, маршрути і місце, де приймуть. Виявляється, християнська родина, тіло Христове. Величезне, звичайно, гуманітарні організації допомагають, державні органи допомагають. Но церкви стали першими, які зреагували на допомогу. Християнські церкви по всій Європі були першими, які почали і місії, які почали приймати переселенців, біженців, які почали всіляким чином сприяти допомозі. Таким чином ти находив, коли... Ти був частинкою церкви, ти знаходив братів і сестер по всьому, світі, по всьому світу. З того дізнаються всі, що ви учні мої, коли любов матимете між собою. В час такий, як зараз. Церква відкрилася як ота, ота зібрання учнів, які практикують практично видиму любов. Сьогодні зранку я був в общині доброго пастора і дякував їм. Чому я дякував? Раніше ми вчилися від них місії, місіонерство. Вони в цьому е, впереді від нас, і для нас вони були прикладом і нахнення. Але коли прийшла війна, і Ірпеня треба було вивозити людей, і вже стоянка була небезпечна. Їхні буси, їхні буси регулярно, чоловіки, молоді хлопці, зрілі чоловіки, приїжджали в небезпеку і вивозили наших людей. І... Я згадав оцей текст писання, що правдивий друг любить за всякого часу, Соломон казав, а в біді він робиться братом. В біді він робиться братом. Ми з вами переживаємо час лихоліття, коли церква, власне, відкриває ось оце братерське серце. Тому апостол, котрий пише послання до євреїв, каже: не залишайте наших спільних зустрічей. Як це звикли робити? Деякі заохочуйте одне одного, тим більше, коли бачите, що день наближається. Ми, переживши ось таку потребу спільноти в час лихоліття, повинні пам'ятати, що ця спільнота корисна і потрібна мені, духу, моєї душі постійно, а не тільки під час лихоліття. Отже, що можна зробити? Зараз, там, де ви є. Якщо вас розкидала, нас розкидала доля по різних містах і країнах, то свідомість того, що як церква ми корисні, веде нас до певних кроків. Практично, я би сказав так, долучайтеся до помісної громади. Ну добре, брати і сестри в Рівному мають перевагу долучитися до Ірпінської біблійної церкви, бо вона тимчасово в рівному. Ну, якщо ви живете у Львові, Кременці, Дубно, Варшаві, Кракові, Мукачеві, Чернівцях, долучайтеся до помісних громад. Це перше, що ви мали би зробити, якщо ви посвячений християнин. Так, Євангелія очікує. Далі. Запитайте служителів, де би ви могли бути корисними. Ви приєднались до помісної церкви, то зразу підійдіть до пастора і скажіть: я хочу бути корисним. Мене неби як порадував дзвоник три дні тому назад. Дзвонить мені пастор з Житомира і каже: у нас тут є дві жінки, дві сестри, і вони кажуть, що вони з Ірпінської біблійної церкви. Вони хочуть служити в церкві, хочуть готувати їжу для тероборони. Хочу б вас запитати ну, підтвердження. Ви знаєте, це був для мене, це просто так мене аж розпирало з радості. Наші сестри, причому не самі юні. Вони. Попавши в помісну церкву, зразу включилися в життя і зразу захотіли бути корисними ширше. І це для мене був приклад. І ще для мене великим натхненням є Ян. З першого дня, як він приїхав в Рівне, він постійно каже, яка робота сьогодні? Що сьогодні робити? Ви знаєте, Ян мене дуже надихає, що сьогодні треба робити. Оце правильна позиція, якщо ти частина церкви. Якщо ти частина церкви, подумай, Господа спитай. Пасторів спитай, служителів, оглянися врешті навколо себе. <кій> Можливо, є те, чим би ти міг бути корисний людям, які біля тебе. І якщо ти попав в таке місце, село чи країну, де нема церкви, то і вас є двоє, троє, четверо, п'ятеро, об'єднуйтесь в домашню групу. Збирайтеся, щоб разом підтримувати одне одного, слово Боже, читати, разом молитися вам, нам. Потрібна спільність. Тому що церква дуже важлива. Третій урок. Війна різко проявила різницю між відповідальними і безвідповідальними християнами. Я вже говорив, пам'ятаєте, це мої суб'єктивні спостереження. Ви можете це по-іншому сформулювати. Що це значить? Зрозуміло, що війна страшна, і від неї треба рятуватись. І знаєте, що я помітив. Що ряд молодих рятувались так, що кидали своїх стариків. а потім напружували служителів, щоб ті турбувалися за залишеними. Ще гірше. Швидко виїжджаючи, вони кидали своїх домашніх тварин, замикаючи їх на замок квартирі, а потім шукали волонтерів і служителів церковних, щоб ті турбувалися про їхніх тварин. Знаєте, що ще мене найбільше було боляче, коли люди. Сидячи в безпечних місцях за кордоном, заклинали, умоляли, давили на жалість, щоб ті служителі, які там в Ірпіні, Бучі, в районі бойових дій, рятували їхніх рідних. Причому саме з, момент... з таким з тиском із здавленням на жалість, хтось прийняв відповідальність служити, хтось намагався служити, де він є. А хтось інших напрягав служити. Скажу, що відповідальність і безвідповідальність, яку відкрила війна, мене найбільше ще зачепило спостереження, що ряд служителів і пасторів покидали свої церкви по Києвої області. Покидали і щезли. Їх немає. Вони навіть не передали відповідальність маленькій команді, яка залишилася, та пробувала сама самоорганізуватися. А от відповідальні служителі, пастори, диякони, брати і сестри з церкви прямо вселялися в церковних спорудах, перетворюючи їх на прихисток, бомбосховище, їдальню, центр підтримки кожного, хто приходив на територію церкви в пошуках допомоги, ліків, їжі, потреби з евакуацією. Власне, війна вона відкрила, напружила і відкрила. Справжність стосунків, справжність прибрала, знаєте, таку церковно релігійну маску і відкрила справжність серця. Цей текст я вже цитував. Правдивий друг любить за всякого часу, а в біді він робиться братом. <кхм> Що робити, щоб свою відповідальність прокачати там, де ти є? Навколо тебе є люди, в яких є потреби. Подумай, як ти їм можеш допомогти. Часом потреби людей більше, ніж ти можеш справитись. Об'єднуйся з іншими. Об'єднуйся з іншими і шукай, як ти можеш допомогти. Якщо ти за кордоном, ти твоя родина за кордоном, як ти можеш за кордоном допомогти, по-перше, помагай навколишнім зрозуміти, що то за війна відбувається в Україні. І далі мобілізуй заохочуй місцевих для довготривалої допомоги Україні. Зараз у багатьох людей на заході є такі сплески емоцій. Вони всі хочуть жертвувати і підтримувати українців. Україну, але скажу, що насправді потреба в підтримці буде потім, коли завершиться війна, і країну треба буде відбудовувати. Ось тоді треба буде підтримка. Ось тоді потрібні будуть партнери, які бачать можливість довготривалої співпраці, щоб допомогти містам, селам, помісним громадам відновитися, служити ефективно людям далі. Врешті ти можеш взяти на себе відповідальність, щоб підтримувати рідних і знайомих, співробітників яких хто знаде, можливо, хтось переживає дуже боляче все, що відбувається, в нього нема з ким поговорити. Ти можеш бути його співбесідником, ти можеш запропонувати помолитися за людину, ти можеш відправити особливий псалом, який тобі допоміг, текст писання, який тобі подарував розраду, втішив тебе. Ти можеш таким чином підтримати людину. Ще Ця війна показала, що, на відміну від Другої світової війни, що євангельські християни Росії і України більше не об'єднує Христос, Євангеліє, і спільні історичні коріння і принципи. Мабуть, це особливо боляче спостерігати, тому що маю чимало знайомих серед служителів Росії. Особа Путіна, правда Путіна, історія Путіна, історія України у викладі Путіна. Євангелія Путіна є головним і визначальним таким лейтмотивом їхнього доктринального ствердження, визнання більшості російських баптистів і 50 -ників. Я не знаю, який процент. Ви скажете, ну, але ж серед них є, які співчувають в Україні і навіть моляться. Є, є, які співчувають і моляться. Но моє просте питання і що далі? Біблійна молитва. Завжди відрізнялася від лицемірної молитви тим, що той, котрий молився, діяв згідно того, про що він молиться. Якщо ти по-справжньому молишся про мир в Україні, то в тебе є наступний крок дії, який веде до того, щоб про цей мир е закликати, вимагати і протестувати. Скажу навіть більше. Я постійно питаю себе, як так, щоб наші брати по вірі, з якими не, роз... не відбулось ніякого роз'єднання в час Другої світової війни? Гітлер нас і Сталін не зміг розділити. Можливо, тому що тоді телевізора не було. Можливо, того, що в ті часи баптисти ну, напроч забороняли всі... А його й не було. По перше, телевізор з'явився десь аж в 60-х-70-х роках. А, а ще й, і все одно його забороняли. А власне зараз, то, що я чую і бачу, християн Євальницьких оприділяє телевізор. Вони не повірять тобі, брату у Христі, но повірять віщателю з Ящика. Я знаю, я маю свій власний досвід і я знаю досвід багатьох інших. Вони вірять не рідному брату, сестрі, дядьку. З України вони вірять тому, що віщається по їхньому телевізору. І я собі розумію, що між нами вже не стоїть Христос, бо Христос між нами нас з'єднував. Люди будь-якої нації з'єднані Христом. Між нами вже є Христос десь залишається, но він затінений Путіним. І я не можу бути братом на тій стороні, тому що нас розділяє Путін. Він став новою іконою, новою елементом релігії. Якщо хтось каже, ну а що їм робити? У Писанні в Ефесянам є дуже таке гостре, жорстке і ясне послання. Воно, до речі, нам важливе, я скажу, чого я вважаю, що це для нас важливо розуміти і думати. Не ставайте спільниками. Апостол малює про те, що є ті, які темрява. І ті, які поводяться як темрява, а ви тепер діти світла. І Павло каже: досліджуйте те, що до вподоби Богові, і не ставайте спільниками в неплідних ділах темряви, а краще їх викривайте. Ви чуєте це слово? Якщо ти бачиш справу темряви і її не викриваєш, то хто ти? Ти спільник? Ні. Не Путін один винен в тому, що зараз відбувається за кровопролиття в Україні. Разом з Путіном винен весь російський народ. Разом з Путіном винні і російські християни. Тому що коли ти бачиш діла темряви і ти мовчиш, ти є спільник. Пастор Андрій Корнічук розповідав про долю одної. Віруючі жінки з Баптистської церкви в одному з міст Росії. Вона намалювала плакат за все, з восьмою заповіддю не вбий, вийшла. Звичайно, її одразу ФСБ взяла. Але потім численні діалоги, і вона свідкувала, її скоро відпустили. Вона свідкувала, що службовиця з ФСБ плакала, просила пробачення за те, що відбувається в Україні. Згодом в церкві пастор просив пробачення, що з церкви ні один чоловік. Ні, одна жива душа не зробила такого кроку, а вона мала відвагу, зробила. Звичайно, одна людина мало. Але, власне, і трагедія того народу, що одурманеність, одурманеність ідеологією імперською, одурманеність ідеологією особливості, вищості російської духовності і їхньої месіанськості для всього світу, одурманеність їхньою владою і веде до того, що. Ем, вони під це і свою проповідь, і свою Євангелію підкорили. Що ми можемо з цим зробити? Практично нічого. Ми можемо починати дискусію, але я би вас щиро просив не встрягати в війни з російськими християнами. Це не на часі, і це я скажу точно не приведе до очевидного результату. Діалог можливий, коли є підстава до діалогу. Ну, якщо християнин. Виправдовує загарницьку братовбивчу війну, діалог можливий тільки після його покаяння. Інакше немає причини до діалогу. Я би сказав, що практичний урок для нас це друге бути готовим, не мовчати, коли наше українське керівництво будь-яка влада буде викривлювати правду. Тобто те, що ми спостерігаємо зараз в Росії, є для нас застереженням. Виявляється, ми можемо попасти під вплив ідеології. Ми можемо попасти під вплив ідей і не бачити дійсності. Тому потрібно бути чутливим і мати відвагу протистояти, коли буде викривлюватися правда. І ще одна думка в світлі цих роздумів: Христове Царство, так, не від світу цього. Але ми не маємо права ігнорувати справи земної батьківщини, як цього не робив Ісус, Він не ігнорував ні потреб, ні реальності, в якій знаходився Ізраїль його часу. Тобто ми включаємося в справи нашої батьківщини. Ми не говоримо, ми царство Боже, світська політика і то, що там робиться, це не наше діло. Наше діло молитися і слово проповідувати. Якщо ти. Християнин, то ти несеш відповідальність за те, що відбувається навколо тебе. Ну, і ще одне. Шосте тоді вже буде у нас другий раз. Ще одне, яке я точно не міг би обминути. Війна відкрила в наших серцях джерело гніву, люті, ненависті, прокляття. Можливо, не у всіх. Можливо, є люди, яких серце не зачеплене, це добре. А може, і не добре. Тому що те, що відбувається, не може не викликати гніву і люті. Скажу, що гнів не є автоматично гріхом. Є гнів, який схвалюється Словом Божим. Є праведне обурення. Сам Бог обурюється на гріх і несправедливість. Але ми розрізняємо різний гнів. Ми розрізняємо грі... гнів, який веде до виправлення неправильної ситуації. А є гнів, той, яке ми закіпаємо, бо нас хтось образив, нам хтось щось не додав, нас хтось щось не так сказав. Отакий От гнів це 100% гріх. Але апостол Павло обурений був пішов на конфронтацію з Петром, бо той криво діяв, одне говорив, друге робив. Обурений був Давид, коли почув про несправедливість, яку йому Натан намалював. Гнів Ісуса був явлений, коли юдеї оскверняли храм. І Він в гніві зробив бич і виганяв з храму. Власне, всі ці види гніву не є самозахистом, але це є захист принципів, це є захист інших. Друзі, з гнівом. Який, на перший погляд, має певну норму, є велика проблема. Ця Богом дана емоція має небезпеку. Ми важко розрізняємо гнів по справедливості і гнів по несправедливості. Перше, а друге, ми пускаємо гнів глибше в серце. Тоді, коли ми пускаємо гнів глибше в серце і розум, а він має таку здатність причіплятися. Цей гнів починає визначати і отравляти душу, розум, серце. Власне, писання нас переконує не жити з гнівом, тому що він збільшує шкоду веде до спустошення. І, власне, гнів, коли він затримується, починає оприділяти нас, він стає гріхом. Тому що розгнівана людина, накопичу її образу, тримає її в собі. До речі, навіть фізично хворіє, приводить до депресії і навіть приводить до вбивств і насильства. Гніваючись, не грішіть, говорить Писання. Сонце нехай не заходить у вашому гніві. І місця дияволу не давайте. Гнів, людь, мають побічні ефекти. Побічні ефекти гніва це лайка, матюк. По-простому. Росіяни не перемогли нас на полі бою, але вони вже перемогли нас мовно. Вони помогли нам зробити їхні матюки нашою розмовною мовою. І зараз українці смакують. З бікборди ліпимо, промовляємо і розширили сферу застосування матюків. Я підозрію, що. Чимало християн уже впустило в свій і серце або воскресило зі старого життя матюки, чого лихослів'я є гріхом, а воно є реально гріхом. Бо гріх це стан серця розуму і нашої внутрішньої людини. І гріх далі має вираження в думках, в словах, в ділах. Коли Господь Ісус вчить про людські вчинки, Він каже. Добра людина з доброго скарбу свого серця виносить добре, а погана зі злого скарбу свого серця виносить зло, бо чим переповнене серце, те промовляють уста. Виявляється, ми можемо в серці дозволити лайливим словам пустити коріння і осквернити, занапастити, зробити наше серце, вернути його до гріха. Не, помиля... Не обманюйтесь. Ваше єство не може зберігати праведність тоді, коли ваше серце переповнене лихослів'ям. Воно йде в парі. Апостол Павло говорить, що жодне погане слово нехай не виходить з ваших уст, а тільки добре для зміцнення віри, щоб воно принесло користь тим, хто слухає. Апостол Петро продовжує: хто хоче життя любити і бачити добрі дні, нехай утримує язик від зла і уста, від лукавої мови. І врешті апостол Яків говорить про те, що з одного джерела не виходить добра вода і погана вода. Ми не можемо одним язиком Бога прославляти і людину проклинати. Так, Матюк це один з варіантів прокляття. Що нам в цьому світлі вартувало би зробити? По-перше, не накопичуйте, а виливайте гнів, обурення і злість на окупантів Богові. Так, як цьому вчить нас цар Давид. Молитва Давида в цьому сенсі є для мене інструкцією. І допомогою тоді, коли дуже кепсько. До речі, ця реальність цієї війни вперше в мені пробудило лють і, і навіть прокляття. І я шукав псалми Давида. Але, друзі, пам'ятаємо, ми виливаємо Господеві те, що в нас накипіло. Але ми не можемо забути слова апостола Павла до Римлян, 12, розділ, 19 текст. Улюблені не мстіть за себе. Але залиште місце для Божого гніву, бо написано, мені належить помста і відплата. Попри все те, пам'ятаймо, що не ми судді в останній інстанції. Не ми судді. Ми наш гнів перекладаємо на Бога і уповаємо на Його справедливість, на Його дію, на Його милосердя і на Його справедливий суд в певний час, коли він цього захоче. Це по перше. По друге. Стережіть серце і розум, щоб утрута ненависті, помсти не засіла в серці. Бо вона отравить життя, вона унеможливить віру і тим більше служіння людям. З цим можна з, з оцею отравою можна прожити ціле життя. Я на превеликий жаль знаю людей, яких отравило життя. Гнів, який став частиною їхнього нутра. І третє, стережіть розум і серце від популярних зараз матюків. Навчіться їх не чути. Поможіть вашим дітям, щоб вони їх не чули. Не дайте їм засісти у вашому розумі. Як навчитися не чути матюків? Мій перший досвід з справжніми багатоповерховими і безперервними матюками з'явився: не повірите, в пединституті. Я поступив в пединститут. Дитина з християнської родини в школі, в принципі, я за радянську школу ще завершив. Не пам'ятаю матюків взагалі. Ну, коли я попав в інститут із Львівської, Тернопільської, Рівненської області наїхали студенти без розбору, хлопці дівчата. Мені здається, що, як хтось сказав, що вони не матюкали, що вони не вживали матюки, вони ним розмовляли. І власне. Це було дуже отруйно, це було дуже важко. І я просив Бога якоїсь допомоги, щоби з цим всім справитись. І я не знаю, як, але Бог мені допоміг не чути. Я слухав і поміж Матюками слова вибирав ті, які мені треба почути. Коли щось мені зачіпалося в голову, я просив Господа, забери мені це слово, я не хочу його пам'ятати. Знаєте що? Я взагалі не мав ні влади, ні морального права, ні якої сили воювати зі своїми співстудентами. Не того, що їх було 22, а я один. А згодом нас на потоці було 100, 114 студентів. Власне, це, це не було проблема когось одного. Це була справа всіх. В моїй групі десь за півроку сталося дивна річ. Хлопці і дівчата почали вибачатися, якщо раптом в моїй присутності матюкнулись. Я нічого їм не говорив. Я просто говорив по-іншому. Я говорив так, як звично, так як, норма... так, як добре. і говорив добре. І говорив, і в принципі, розмовляв, звичайно. І для них згодом моя присутність стала ну, певною докором їхнього сумління. Власне. І Господь мене зберіг. Моя тоді молитва і отаке прохання, щоб я міг чути їх і викреслювати матюки, допомогла мені. Вони не засіли мені в голову, я не, вони не стали частинкою мене. До чого я веду? Веду, що ми живемо зараз в час, коли ти не можеш ні одне відео з фронту подивитися без матюків. Тому навчіться слухати, слухати без і не чути їх. Дуже важливо, щоб ці слова не пускати в серці, бо вони здібні пускати коріння. І я би не став їх відносити до невинних слів. Не став би відносити. Це реальна лайка, це реальні лихі слова, які реально оскверняють. Тому у вашому серці нехай не буде цього. Якщо це вже стало частинкою серця, розуму, просіть Господа пробачення, просіть е, вашу близьку людину. Щоб допомогла вам контролювати себе і виявляти, і не давати, щоб відбулося те, що відбулося, <кхм> У мене є ще один великий пункт, але він буде колись іншим разом. Хочу завершити оцим е е текстом Слова Божого, який мені дуже близький. Гляньте, як Давид казав: в день недолі озветься до Тебе Господь. Друзі, ми зараз переживаємо день недолі. Час війни це час, коли говорить Бог особливо. Не того, що він раніше не говорив. Просто зараз ми стали здібніші чути. Ми зараз вирвані, ми зараз як рослини, вирвані з корінням і кудись, ну ніби й не пересаджені, і пересаджені. Ми вразливіші, ніж це було раніше. І ось цей час. Час того, щоб ми чули, озвався Бог до тебе. І далі, той каже, і Бог Якова зробить сильним тебе. Коли Бог говорить до тебе, це не для того, щоб тебе е, докорити, щоб тебе принизити, а для того, щоб тебе укріпити і зробити сильним. І навіть якщо ти в чомусь відчуваєш докір собі, це для того, щоб сповідаючи, просити Бога прощення і йти далі. Власне, Боже Слово до мене, щоб мене збудувати, щоб мене укріпити, щоб мене зробити сильним. Друзі, я молюсь про те, щоб кожен з нас, хто проходить цю війну в будь-якому стані, щоб ми навчилися чути Господа, бо Він озвався до нас, і його мета зробити нас сильнішими. Давайте помолимося. Амінь. До речі, заохочую вас. Так само робити свої уроки з цієї війни. Господи Ісусе, дякую Тобі за те, що Ти посеред нас. Дякую Тобі за те, що так як з нами тут, так ти з нашими братами і сестрами там в Ірпіні, так і з тими братами, які зараз на фронті, і солдатами нашими. Дякую Тобі за те, що ти з тими, котрі плачуть і страждають, бо забрані, вбиті їхні рідні, близькі, втрачене майно. Господи Ісусе, молю Тебе, щоб Ти. Своєю особливою милістю і рукою торкнувся пострадалих. Молю Тебе, Господи Ісусе, про захист твій для братів і сестер, які Ірпіні. Прошу Тебе про милість для народу нашого. Господи Ісусе, подаруй нам перемогу, подаруй мудрість керівництву, військовому, цивільному, подаруй громадянському, подаруй. Милість для людей, які в зонах особливої небезпеки, наш плач і прохання про Маріупіль, Харків, Чернігів, Суми, багато інших менших міст і сіл, які неби як страдають, які ізольовані, які в постійному страху. Господи Ісусе, подаруй визволення і подаруй перемогу. Господь Ісус, молю Тебе про. Те, щоб ти благословив кожного українця, який проходить цю війну мудрістю, шуканням тебе, здібністю чути твій голос, хто не знає тебе розкаянням, пізнанням тебе, хто знає тебе здібністю зрости і укріпитись духовно. А тому потребуємо тебе, твого слова, потребуємо спільності з тобою, потребуємо мудрості, відкритих очей, щоби бачити цю реальність глибше і вчитися. Потребуємо серця, повного любові, щоб виявляти її до ближніх. Батько Небесний, прошу, щоб ти допоміг нам берегти серце і розум, так щоб ми залишались твоїми. Господь і молимося про відродження України, духовне, матеріальне, країни як нації, як народу у всіх аспектах. Дякую тобі, Господь Ісус, за те, що в тобі маємо надію. І тебе благословляємо живого Бога. Амінь.